ми з вами вже вчора зустрічалися і досить таки цікаво подивилися ми, що відбулося. Це за вашої участі попередньо ми побачили і ви розповіли, хто ви такий і з якою метою ви тут знаходитесь. У нас багато є людей, які задають питання нам в коментарі. Коли приїжджає якась нова людина, про неї хочуть дізнатися все. Скільки в вашому громадському об'єднанні людей і що це за люди? Спочатку нас було двоє. Людмила Ніколаївна, це моя бабушка, прийомна, це її чоловік, який загинув в цьому році, він загинув. Оце він на фото, так? Да, він загинув 14 квітня, після 2 квітня я попав під обстріл з Тимополем, і 14 він загинув. 7 він загинув, 14 поховали. Це ми, коли я судився за квартиру, коли мені держава не дала квартиру, коли я вийшов з дитячого будинку, я зрозумів, що в житті добиватися прийдеться суму. Мене не чули, держава відкидувала, місцеві влади не хотіли чути мої думки, що я маю право отримати квартиру. Я побачив, що державні органи та місцеве самоврядування бояться громадськості, фондів. Тоді я з бабушкою, кажу, бабушка, я хочу створити організацію, вона каже, ну як це? Я кажу, мені треба тільки ти, як друга особа. Тому що фонди сьогодні не може менше одної особи займати. І я почав створювати громадську організацію, писати статути, реєструвати фонд. Коротше, не мог зареєструвати більше року. Тому що я, як дитина зі спецінтернату, це було дуже важко. Вивчити закон. Недовіра, так? Да? Да, ні, це треба було законопроекти вивчити. Статути, установи, це все треба було знати. І я протягом року його створив цей фонд. Мені було дуже важко. Як дитина, яка, що ви розумієте, з спецдіагнозом, з інтернату, якою не займалися в інтернаті, не займається з дітьми так, як дитина в сім'ї буде їй займатися. Зрозуміло. То я був, як знаєте, в полі один. І я створив цю організацію. А чого рить наше життя? Тому що в нас була така команда, я жив вже на Варвінщині, в Чернігівській області, я вже жив. І ми один раз в тиждень їздили в онкодиспансер в Ахмадєт. І наша команда називалася «Ритм життя». І коли я створював організацію, я прийняв рішення, що ми створимо названня «Ритм життя». А так як вже організація була з такою назвою, ми додали «Ритм нашого життя». Зрозуміло. «Ритм нашого життя», що ми маємо не спинятися, а щось в житті робити. І потім, коли я створював організацію, якраз почалася ковідна ситуація, ковід, ми нічим не допомагали. Наша організація просто діяла. Ми запрезентували в Варвінській територіальній громаді, що є така організація. Коли почалась пожежа на Луганщині, я вже жив в той час на Луганщині, і ми масивно почали допомагати на Луганщині людям, які горіли наживо. Просто десь села згорали наживо. Тоді, так, да, ми організували в Станиці Луганській будинок культури, де просто людей з пожарів привозили, ми кормили, годували. Перші дні пожежі тут ночували й погорільці, та нині всі оселились у родичів і знайомих. До 200 людей вже прийшли цей пункт. Багато хто повернувся, вони переночували. Дуже перші дні мої були важкі. Люди йдуть, ми нікому не відмовляємо, ложимо матраси. От матраси волонтери, подушки привезли, є куди лягати. Наша ціль була просто допомогти людям. Все. Владислав Олегович, ви приїхали у Варву вже коли окупований був Донецьк. Так, да, це було в 2018 році, коли я вийшов у 17-му році з інтернату, коли я вже отучився в ПТУ, мені стало складно, що я вийшов на вулицю. Ну скажіть, будь ласка, звідки кошти? Наші? Так. Да. Від звичайних людей, від підприємців. Тобто це пожертви? Дивіться, я вам скажу так історію. Почалась повномасштабна війна. В той час я жив в Армінщині, в Серебнянському районі, місто Талалаївка. І якщо взяти, Тромнов тут недалеко. Коли почалась війна, я туди пішком йшов. І там траса була трупів. Я пройшов до Талаївки пішком. Люди боялись мене пропускати на блокпосту, тому що в мене був російський язик. Я нічого зробити не мог. Це очевидно. Я вирос в Донецькій, так. Да. Ну, дякую Богові, що Бог провів мене через тих трупів, тільки Господь міг. Ви людина віруюча? Так. Да. Я член церкви п'ятдесятників. П'ятидесятник. Так, я віруюча людина. А скажіть, будь ласка, ви співпрацюєте із церквою? Сім'я. Боже, сім'я, так, у мене є матеріал, на нашому каналі, до речі, можете подивитися, цікаво,
якраз трирічної давності відео про цю церкву. А скажіть, будь ласка, як ви познайомилися із ними? Я приїхав сюди, вже почав жити. Мені треба була церква, куди можна було ходити. Я познайомився з пастором Дмитро Тарасовичем Львовом. І ми познайомились, я розказав, що я такий-всякий, ми займаємося волонтерством. І він каже, як ми можемо допомогти з церквою, давайте якось поможемо. Я сказав, що у нас є потреба військових, потреба у ремонті машин. Мої волонтери Аліна Бондарчук і Любов Наталенко, які переселенці із міста Константинівка, вони проживають тут вже понад декілька років. Заводському. Так, вони мали таку ідею, вони відкрили банку самовлучно, вони вклали свої гроші, продавали товар, аби закрити банку на ремонт авто. Ми починали самі. В станиці Луганській ми створювали волонтерський штаб. У нас були звичайні люди, які приходили, допомагали. На сьогоднішній день, після повномасштабного вторгнення війни, в нас на сьогоднішній день 64 волонтера по різним областям. Запорізька, Херсонська, потім в Луцьку є, потім Донецька область, Харківська область. Це люди звичайні із звичайних сімей. Помагають нам звичайні підприємці. Ми звертаємося про них. Є такий підприємець Микола Гламазда, є Олександр Гламазда. Це підприємці з міста Волинської області, з міста біля Цуманя живуть Дерно. Вони нам придбали ці автомобілі. Цей форт нам подарив Олександр Гламазда. Це звичайна людина, яка знала нашу працю. Він позвонив, каже, є машина, ми готові вам подарити, заберіть. Потім є у нас Микола Гламазда, який допоміг зробити. Є у нас підприємець Олександр Шевчук. Він нам цього Опеля придбав в грудні цього місяця, цього року. Ми його загнали якраз на 24 рік. Потім у нас є, ну, ми всім дякуємо, якби, хто реально допомагає, тому що це є звичайні люди. Вони бачать нашу працю і вони допомогли нам з цією роботою придбання машини. Коли я приїжджаю в своє місто, де я виріс в дитячому будинку, і я бачу моє місто, воно зруйновано, побиті хати, побите все життя. Люди, города, села, вони вмерлі. Побито все, люди по сьогоднішній день перебувають по два роки вже без світла, без газу. Люди ходять по руйнованим домам, де є села, які зруйновані повністю, там одна людина тільки перебуває і живе. Наша ціль взагалі – підтримка соціальних реабілітацій дітей. Ми їздили всей час у цій війни допомагати дітям, які знаходяться там в зоні бойових дій. Вони не бачать тої радості, що діти тут бачать. Ці діти, які замкнуті, які привикли до війни. Я неодноразово говорив, що коли я евакуюю ранених дітей, я таке слово казав, що діти, які проживають на сході, вони в полоні власних батьків. Чому так я виразився? Тому що дитина не має права виїхати, а мама тримає дитину в війні. І дитина бачить горя, сльози, війну і страх. І я називаю все це діти в полоні у власних батьків. Ми не можемо дати батькам дорослим розуму, бо в них їх немає. Це за тих батьків, говорю, які тримають там от дітей на війні. І ми підтримуємо, трохи допомагаємо тим дітям соціально. Да, ми просимо евакуювати. Ми на цих машинах дуже багато евакуюємо мирного населення зі сходу, з розбитих домів, з розбитих. Я особисто вам покажу зараз відео, там, де ми доставали частини тіл людей. І ти коли розумієш, що ці люди, які там проживають в пекло, от дивіться. Вручення житлових будинок. І от просто дома розбиті. Це може достала людину вбиту. І ми спільно, знаєте, питаємося знайти діалог з населенням,
переконати виїхати з війни. Понімаєте? Ну люди, які там живуть, вони говорять, це наш дім. А зараз я розумію, чому вони так кажуть. Знаєте чому? Люди, які виїхали з війни, на даний час виїхали. Вони повертаються назад. Чому? Тому що ВПО держава відмінила їм. Соціальні підтримки від місцевої влади нульові. Роботи забезпечення немає, тому що всі заводи закриваються в державі. Про що можна говорити, чому вертаються сім'ї назад? Тому що від держави підтримки нема, розумієте? А вони хочуть додому. Так, да, бо вони знають, що це їхній дім, і їх звідти не виженуть. От чому є проблема держави, розумієте? Щоб держава могла забезпечити сім'ю, не виїжджати. Ви говорите, виїжджайте, то куди їм виїжджати? Жити по 3 роки в школах, в одному класі, де по 5, по 10 чоловік в одному класі, де один туалет общий, та це життя хліба. Коли в нас в країні дуже багато приміщень, гуртожитків кинути, просто. Тут дуже навіть в місті Заводському є гуртожитки, які можна забезпечити під кімнатні, маленькі кімнатні квартири, зробити і заселити туди людину, і хай живе. Чому цього не можна зробити? Тому що немає правильного керівництва в державі. Ми, ВПО, нікому не треба, понімаєте? Скажіть, ви... Я бачу вашу емоцію, мені ну, дуже... Ну, це дуже... просто до сльоз. Я розумію, що це пережито, це воно тут... Так я бачу тіла, да. Розумієте? Я там на сході є. Я не то, що словами говорю. Я бачу ті горя, коли сьогодні будівля є, завтра її немає, понімаєте? Коли в моїй машині гинуло куча дітей, перед тим, як я їх віз, вони гинули, бо ну, немає порятунку, ну, неможливо врятувати. Скажіть, ви допомагаєте, ви возите звідти дітей. От ви сам сказав тільки що, що тут теж не краще, тільки то, що тут не стріляють. Які, що ви можете запропонувати цим дітям, яких ви возите звідти, наприклад? Які тут як проживають? Ви да, що ви, що наша ціль зараз відкрити дитячий центр. Угу. Ми саме відкрили цей кабінет. Угу. Ми вже мали спілкування з фондом «Право на захист» місто Полтава. Угу. Приїжджали представники, сюди я можу вам фото скинути. Угу. Ми домовились, що кожний тиждень, кожних 3 тижні один раз вони будуть приїжджати, надавати правову допомогу для ВПО. Угу. Наша ціль... Це в планах. Ми молимося Богу, щоб Бог дав можливість нам послужити таким. Ми хочемо второй етаж взяти під оренду нульову, або нам передасте, або передасть місцева влада. Це ідея церкви Божа сім'я. Ми тільки підтримуємо, постараємося допомогти всім, чим можемо. А вся ця ідея. У вас є люди, з якими будуть працювати з дітьми? Ми готові організувати навіть. Є проєкти, є гранти, за які ми будемо ми будемо домовлятися з підприємцями на фінансування цього проєкту. Проєкт буде заключатися в соціальній допомозі ВПО. Там люди можуть жити з сім'ями, з дітками. Буде центр реабілітації, кімната реабілітації, де дитина зможе отримати реабілітацію для своєї розвитку. Тому що на сьогоднішній день більшість дітей вже понад 3 роки, якщо не більше, онлайн навчання. Це є проблема. Ви ж розумієте, яка освіта у дітей по онлайн-освіті? Ну, я дуже, добре розумію, бо сам чи устав у вас є з громадської організації. Конечно. І в цьому уставі сказано, що ви можете працювати з дітьми. Так. А ви нам покажете, що ви хотіли б взяти там на другому поверсі? Можливо, у нас ще спливуть якісь запитання? А я думаю, що нам мер не розрішить. Нам ще мер не дав приміщення. Коли нам дадуть приміщення, вже скажуть, от беріть. Ми вас можемо тут є на другому поверсі приміщення, яке можна було б під це задіяти, да? Поки ми маємо діалог спілкування, оціночна вартість, проєкт, все. Зараз поки нам це приміщення, якби. Я особисто бачу, але не можу показати без дозволу мера. Бо, ну, я зрозумів. Це одно і те ж, щоб ворватися в чужу територію. Зрозуміло. Коли у нас вже будуть, знаєте, документи, що ми вам або на церкви Дімі передадуть, скажуть, Діма, ми вам передаємо приміщення, беріть. Коли вже будуть офіційні документи, що ми його взяли, ми можемо так. А зараз просто йде типу, діалог, що ми просимо, дайте нам, звертаємося, але це спільний проєкт з церквою Божа сім'я. Я зрозумів. Ну, в принципі, вже слово діалог, воно обнадіє, в принципі. Так, да, ми питаємося знайти діалог, да, ми про це говорили не раз, і в нас є в планах підтримка для ВПО, такий центр відкрити. Що заводчанам чекати від присутності вашої організації в місті?
Що це буде? Долучатися. Ага, долучатися. А якщо буде буфет, магазин ваш відкритий, це буде ваша діяльність? Чи навіть якщо ми її відкриємо для підтримки ЗСУ. Для підтримки ЗСУ. Тому що, дивіться, якщо так взяти, давайте кожен волонтер і кожен фонд знає там, де беруться кошти фонду. Як ви думаєте? Не те. Тому що від держави нас підтримки нема. І скільки нам не казали, заключіть контракт там з місцевою владою, вам будуть фінансувати. Покажіть, ну, закон, покажіть закон України, де бюджет має виділяти на громадські формування. Бюджетні кошти, да, не будуть виділяти. Не будуть, тому що це незаконні дії. І тому, якщо навіть і відкриваються якісь там навіть проекти, ярмарки, вони відкриваються для підтримки ЗСУ або відповідних целей. І навіть якщо навіть я, як керівник, відкрию навіть там ФОП, ну, давайте так, загалом візьмемо, що вся зараз там не вирішить. Умовно. Да, бо зараз вирішить, о, керівник приїхав, то це я відкриваю, і наоборот, мій бізнес, я вам скажу, буде у мінусі, тому що все буде йти на благодійність. Були такі, що кажуть, ну скільки ж ми будемо допомагати? Були, не раз казали, да. Ми вже не можемо, все, ми втомились. Тому що держава нас не чує, тому що держава нас ставить в позиції такі. Піднімають налоги, піднімаються, ми вже не можемо допомагати, ми в мінусах із-за вашої допомоги. Да, нам цей офіс допоміг, оцей підприємець, що має строїтельний магазин, отут. Економ? Це Микола Вертелецький. Наверное. Ну, оцей, поняли, біля... Економ. Да. Економ там називається. Він поміг нам водоемульсіонкою, забезпечив водоемульсіонку, красить, все, він нам дав краску, дав на пол. Потім нам мебель, оцю мебель і оцей шкаф, ну, оцей стол і оцей шкаф дав мебельний завод, що знаходиться біля железної дороги, біля елеватора. Буряк. Тож йому велика подяка за сприяння. Ми дякуємо також Євробут, місто Лохвиця. Він нам надав лінолеум. Це Анатолій Власенко теж. Він нам надав це лінолеум. А церква Божа сім'я допомогла нам зі стільцями, з цим, з цим столом, допомогла нам з принтерами. На коли намічена у вас вже презентація вашої діяльності? Я думаю, що ми ще поки місць в роздумах. Ага. Тому що це треба підготовитися, запросити. Я думаю, що в ближайші часи на базі церкви Божа сім'я. Ми маленько презентували для ВПО, хто ми такі є. Коли ми роздавали гуманітарку ВПО, недавно, це було, може, 2 тижні тому, то ми презентували, що ми за організація, як ми займаємося, яка наша ціль. Там, де було дуже багато вбито людей, знищені вулиці, сьогодні ми приїхали і робимо дахи людям. Ми розуміємо, що зараз зима, холодно. Громадська організація «Рит наше життя». Ми приїхали з буржуйкою, ми приїхали з водою, з чаєм, ми приїхали, робимо кришу. Сьогодні наша ціль – допомогти тим людям. Дуже вдячний вам, як медіу, який залучає підтримкою. Шо? Але дивіться, в мене таке є звернення. Якщо дозволите, будь ласка, до підписчиків звернутися. Шановні підписчики, не бійтеся співпрацювати з громадською організацією «Рит наше життя». Ми молода команда. Запрошуємо кожного із вас долучатися до наших дитячих свят. Ми маємо іще більших різних проєктів. Я всіх вас запрошую, хто має свої автомобілі. Запрошую вас на благодійний кортеж, коли везуть герої України, залучитися з нами, з прапорами, провести героя достойно до останнього путю. Я, як особисто знаходжусь на війні, вони іноді військові кажуть, ми хочемо загинути, приїхати додому як герої. Щоб мене зустріли як герої. Не соромтеся. Не пошкодуйте свої солярки поїхати до міста Лохвиці до церкви і звідти довезти додому на своїх авто з прапором України, за який він боровся за нас. Не бійтесь цього. Якщо у вас є таке бажання, то пишіть на мій номер телефону, що ви хочете долучитися до такого «Проведи героя», то дуже буду вдячний вам.